Танцюй макарену, і ще сама знову буде тренде. Зі мною ти повторюй. Спільно з нашими друзями та партнерами ініціативою «Кримський фронт», а також адміністрацією цього закладу, виникла така ідея і пропозиція щодо того, щоб запросити дітей, які відвідують культурний хаб Донеччина, це всі дітки ВПО, до резиденції Святого Миколая. Мне понравилось, как мы танцевали. Как вы танцевали? Да. Тебе тоже понравилось, как вы Да. танцевали? Ну, еще понравились персонажи. А какие персонажи больше всего понравились? Ну, эльфы. Здесь с детьми пока временно, но собираемся возвращаться. Зберігайте спокій та пройти до найближчих укриттів, які знаходяться. Мені здається, програма була такою насиченою, що навіть діти, мабуть, не зрозуміли, що до кінця ще був певний час, тому що вже всі писали листи Святому Миколаю. В принципі, це вже частина нашого життя. Всі заходи, які проходять, дуже часто перериваються повітряними тривогами. Была идея подарить детям предпраздничное настроение, праздничное настроение, детям переселенцев. И вместе с Ярославом, это инициативного поколения, громадская организация, пообщавшись, мы решили, что мы можем договориться с Stage Show Company о том, чтобы мы могли привести детей-переселенцев и чтобы они посмотрели это шоу. В дитини повинно бути свято. І чому ми зробили цей захід? Тому що діти не винуваті, їм потрібно емоції, позитивні емоції, їм потрібна радість, щоб вони потім могли згадувати. Навіть в такий складний час у них були краплинки світла. І це те, що ми хочемо донести до діток. Пока. Да, дякуємо вам. Да.